Майже 2000 глядачів 27 жовтня спостерігали за українсько-італійським шоу «Смугастий рейс», яке усім запрошеним подарувала Дніпровська обласна державна адміністрація разом із Вадимом Свириденком. Він є уповноваженим президента України з питань реабілітації учасників антитерористичної операції. Це родинне свято, діти мають можливість поспілкуватися своїми татусями, котрі були, в нас є такі родини, котрі приїхали татусі з зони АТО, сьогодні побути разом зі своєю родиною. Програма «Смугастий рейс» – нове українсько-італійське шоу із дресированими тваринами, шоу-балетом, спецефектами, лазерним шоу та професійним звуком. Володарі «Срібного колона» на престижному фестивалі в Монте-Карло – це п'ятеро представників родини Нонес Малачікіне зі зникненням людини на манежі. В захваті від видовища і діти, і дорослі. Вже з самого початку програми вони очікують більшого. А чому ти ждеш сьогоднішнього представлення? Что-то необычное. Только ярких эмоций и ярких впечатлений от итальянского цирка. Яскраві номери змінюють одне одного. Гімнасти, акробати, клоуни і тварини. Бурундуки, дикобрази, щури, тхори і великі хижаки. Зрителі Дніпровські бачать дикобразів, лам, обезьян. Кількість животних – 60 голов, да, вот, тільки вот в екзотичній групі животних. Хищників буде одновременно 11 голов. Это тигры, львы, львицы, тигрицы. То есть будет интересно. Ну, а судить зрителю? Да. Данило Уралов, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.